думка з екоматеріалів, зручна, легка та витривала, чи можна її пошити без ниток та голки? Запитаємо гостей, які прийшли сьогодні до нашої студії. Це Наталя Жебрик, координаторка проєкту «Амбасадори екосвідомості», тренерка з прав людини, і Ростислав Купрій, активіст проєкту «Амбасадори екосвідомості». Тож ви вже багато чого знаєте з приводу еко взагалі, так, бо цей проєкт було відпрацьовано, розроблено, і ось такі сумки, і не лише з сумками ви завершили цю діяльність, так, багато ще чого було, сьогодні якраз ми дізнаємось. Тож рада вас бачити у нашій студії. Еко-сумка, це еко взагалі, там де є приписка, це мода, чи можливо це вже наша свідомість, це відображення того, з чим ми прийшли сюди, в цей світ, і як ми взагалі ставимось до усього. Ми наїлися вже, як то кажуть, пластиком, багато чого вже вийшло, так? А що на сьогодні? Повертаємось знову до еко, так? Як на мене, то це через моду можна так змінювати свідомість у людей, тому в сенсі, що вони будуть використовувати більш екологічні матеріали, ну і, звісно, ці екоторбинки і так далі. І спочатку це може виглядати як мода, але потім це вже, ну, людина відчуває певну відповідальність за, ну, усе те, що вона використовує. Тобто, коли ми використовуємо, ну, ті ж самі поліетиленові пакети, то вони потім забруднюють, звісно, навколишнє середовище, це знають абсолютно всі. Ну і якщо спочатку, може, це хтось використовує, як, тому що це модно, ці сумки і так далі, то потім, я сподіваюся, що люди почнуть ставитися до цього більш відповідально. Звичайно. І розуміти, що це не так, просто. Так, от справді у нас в українське суспільство багато чого заходило саме через моду. І це добре, бо спочатку мода, а вже через моду ми до свідомості достукуємося, так? Ну, якщо говорити мовою цифр, то один українець або українка використовує десь 500 поліетиленових пакетів за рік. І по статистиці ООН взагалі 5 трильйонів пакетів по всьому світі. Та сама статистика каже, що 98% українців переймаються темою екології, вважають, що це дуже важливо. Проте лише 48% відмовляються від використання поліетиленових пакетів. А і чому? Це дорого, можливо, так? Дорожче? Це незручно? Це не стало ще звичкою. Це не стало звичка. Це, угу. Да, це для нас не дуже прийнятно кожного дня. І саме от в проєкті «Амбасадори екосвідомості» ми говорили про те, що дуже прості звички можуть стати нам корисні і нас збережуть від руйнування екології, від руйнування навколишнього середовища. У нас є ще 50 років, щоб зміни стали нам на користь, а не зруйнували нашу планету вщент. І серед екологічних таких звичок, які нам можуть допомогти, це не лише створення екоторбинок, це і сортування сміття, це і використання, зменшене використання ресурсів, води, електроенергії. Здається, ми про це знаємо, проте це не стає нашою звичкою кожного дня. Угу. І молодь, вона швидше відгукується на такі екологічні ініціативи. І ми можемо обмежитись з прибиранням сміття, а можемо розширити свої можливості і подивитись ширше, садити дерева, використовувати пляшки замість поліетилену, носити з собою бокси з сніданком, а не пластикову тарілку. Ми можемо використовувати ті самі електроприбори після ремонту, а не споживати наново. Тобто не купляти більше, не бути такими споживачами, да, постійними. А можемо ремонтувати, можемо давати життя старим речам на новий лад. І все це ми будемо робити не через бідність, а через усвідомлення того, що це наш маленький, але дуже потужний вклад в екологію. Так як можна зекономити? Я до чого? Так, ми можемо зекономити. Зекономити непогано, бо так тільки здається, що там копійка, там копійка. Але насправді там декілька гривень, але все ж докупи. І справді з такими думками ми можемо піти далі. Але ж, ну, дивіться, от, наприклад, склянка, так? Скляний посуд, він взагалі дуже... От якщо, наприклад, ми візьмемо ось таку скляночку, так, і подивимось на неї, це
і екологічно, і це краще для здоров'я. Якщо ми в пластику будемо носити воду, це зовсім інший варіант. І людина навряд чи буде здоровішою. Але вона важче. Програє, так? Так, є деякі нюанси. Так, вона важча, але строк її використання значно довше. Це роки. Це десятки років, якщо бути обережним. Да? І таким чином ми не відтворюємо пластик постійно, не купляємо постійно пластик, не витрачаємо на це гроші. Ми скорочуємо вуглецевий слід. І ми робимо все для того, щоб не забруднювати планету. Це і про гроші, і про екостику поведінку. Так, ну от мені, наприклад, було би дуже приємно, якби в магазині, от замість пластикового пакету, мені пропонували, ну, поліетиленового, так, мені би пропонували, наприклад, паперовий, так, ну, чи з відходів, з паперових відходів, наприклад, але він дуже такий непоганий, зручний, гарно виглядає, і це взагалі краще. Було би, так, але для виробників це дорого. І вони ще поки що не можуть налагодити всю систему, аби вона працювала. Тим не менш, закон вже прийнятий і підписаний президентом. І вже з 1 січня 2022 року буде обмежений рух поліетиленових пакетів. І до 2023 року взагалі матеріалу створення от пакети, да, їх можна там перелічити дуже багато, їх щільність, там плотність, розміри, всі вони вийдуть з нашого обігу. Тобто вже сьогодні ми можемо створювати самостійно наші екоторбинки, ми можемо запровадити такі звички, як приходити в магазин з своїми контейнерами, да, своїми. І таким чином і нас, і виробників вже законодавство вимушує стати екосвідомими. Так, Ростик, а от як створив, так, ти, я дивлюся, що є твоя екоторбинка, з нею ти прийшов. Трошки розкажи, покажи, може хтось теж зробить собі. Бо скоро вже треба відмовитись від усього і треба готуватися морально хоча б до того, що ось такі торбинки нам знадобляться. Ну, з чого? Морально був давно готовий, бо я завжди ходжу в магазин з рюкзаком, просто тому що це зручніше, ніж кожного разу брати пакет. І найголовніше, що мене завжди це дратувало у пакетах, він ріже руку, можна сказати, ну, дуже незручно. Так, з рюкзаком краще, але і коли щось розілється, чи, от знаєте, мене завжди теж бентежило це питання, що такий поліетилен, він тримає рідину. І тут ось такі екоторбинки, вони класні, звичайно, зручні, але якось треба продумати, можливо, міцність тієї тари, яку будемо класти, будемо щось іще туди додавати. Тобто є варіант, є мінуси, є один, другий, третій, п'ятий, так, вони є, але треба з ними погоджуватись якимось чином, так, виправляти на плюси, і тоді справді ми будемо більш екосвідомими. Покажи, будь ласка, торбинку свою, так. З чого вона зроблена? Ну, це була мого молодшого брата майка, звичайно, і я тут зробив, як це пояснити, декілька, ну, можна щупальця, просто на думку розпадають. І я зв'язав їх отак от два вузли, і, ну, от все ще вийшло. Клас. Я таки подумала, що це, мабуть, молодшого брата. А тут вже дорослі. Ось такі екоторбинки. Ось, зараз можна показати їх ближче. Я візьму одну з них. Шити її не треба, так? Футболка, майка, може бути все, що завгодно. Ну, ось, наприклад, ось така. Ось така майка, ви її носили. Ну, чи там, не знаю, може хтось носив, так? Чи, може, ви десь її там колись придбали. Вже не носите, так? І вона знизу, ну, як звичайна просто така от маєчка, така розлітається. Ви що робите? Ви надрізаєте? Чи оці вузлики, як ви їх? Ви їх ріжете, так? Так. Розкажи, Ростик, як це правильно робиться, щоб ми зрозуміли, собі ж теж хочеться таке пошити. Ну, не пошити, а зробити. Тобто, голки і нитки не потрібно, так? Ні, зовсім не потрібні. От тут на малюнку, ножиці тільки. Ну, тут добре, достатньо можна показати. Тут давай просто ми покажемо глядачам, щоб видніше було. Ага. От тут треба зробити декілька таких прорізів, і потім просто так, ну, так як вся футболка, вона ж це дві частини, сторони, ну, так, спинка вони, і вони перед, зв'язуються, так, просто звичайно. І, ну, я зв'язав на два вузли, тому воно так краще тримається.
на мій погляд. Ну звичайно, треба, щоб не було ж тут прощілин. Ну, тут трошки є, так? Тобто сюди щось таке от, ну, мабуть, не покладеш таке щось важке, так? Скільки кілограмів приблизно витримує? Приблизно вона витримує кілограмів до 5. Угу. Але, безумовно, сюди не можна положити те, що висипеться, да? Це ну, треба так. мати ще пакуночки, ну, там, з крупою, да, наприклад, угу. або якщо для овочів, це підійде. Угу. А якщо щось таке сипуче, то угу. треба окремі торбинки. Ну так, тут зав'язуємо міцно. Ці вузлики, вони можуть непогано і тримати. Я так дивлюсь, що футболка із міцної тканини, ось так, якщо її угу. показати з іншого боку, то ми бачимо, що тканина міцна, вузлики непогано тримаються між собою. Так. І сюди можна покласти такі щось можна, так? Тобто вийти з ситуації завжди можливо, але якщо ви вже не носите майку чи не носите футболку, то, будь ласка, можна зробити ось такі торбинки. І там, може, десь в господарчих ваших потребах знадобиться ось така сумка. І виглядає непогано, можна підв'язати, не знаю, там цибулю, наприклад, так, так. на зиму, так? Чи що? Ну, можливо. Одна угу. із учасниць пошиття сумок, створення, да, цих торбинок, вона використовувала білу футболку, а потім розмалювала на свій розсуд. Це ну, так, можливість проявити свою креативність угу. через таку роботу. Ага. Це малюнок такий, як був як на футболці, був. Ага. але одна із учасниць, угу, школярка, вона тут, сама розмалювала. Так, можна взяти, наприклад, якусь ковтинку, не обов'язково футболка. Може, у вас є цупкіша ковтинка, то що ми робимо? Ми вирізаємо ось тут горловину, так, бо ми робимо її овальною. І вирізаємо ось тут теж частинку рукава, повідрізали ось таким чином. І знизу позав'язували так міцно, аби тут все трималося і щоб якомога менше таких прощілинок тут було. Все, отак ми міцно позав'язували і ось, будь ласка, така торбинка є. Чи доводиться користуватися в повсякденному житті такою торбинкою? Часто. Ось, хочеться мені запитати. Ростислав, як взагалі? Ходиш ти з нею? Часто? Ну, я як ходив з рюкзаком, так і ходжу. Тому, ну, особисто я не дуже часто користуюся нею, але взагалі, ну, не бачу ніяких перешкод. Угу. Так, тобто рюкзак – це взагалі річ номер один, але ж тобі з магазину так от взяв на дві частинки, так і все. І ти можеш нести будь-яку вагу з собою. Так. Окрім пляшок, торбинок, які ще були ідеї, хто ще що подавав. І от я знаю, що у вас дискусійний клуб є, і серед своїх учасників ви, можливо, ще висували ідеї, бо їх насправді у вас багато завжди. Ну, справа в тому, що дискусійний клуб і дебати, що ми там проводили з приводу екологічних тем, вони все ж таки, вони мають привертати увагу до проблем екології. Звісно, це самі дебати, самі по собі вони ніякої користі не принесуть, але вони звертають увагу населення до екологічних проблем, і оце вже саме має результат. Угу. Скільки торбинок було пошито і скільки учасників відгукнулися саме на цю пропозицію? Майже вся молодша школа пошила такі торбинки. І, ну, якщо так порахувати, це, можливо, десь біля 100-150 торбинок на всю школу. Ми дуже так сподіваємось, що їх все ж таки будуть використовувати. Як ви вірно сказали, що можна забруднити дуже швидко її, можливо, попрати, а можливо, ні. Але можна зробити нову, бо вже буде досвід, як це робити. Ми в проєкті «Амбасадори екосвідомості» не обмежились лише торбинками. Наша мета була напрацювати нові екологічні навички, і щоб вони стали вже як частиною екосвідомої поведінки. І ми шукали різні формати роботи із школярами, такі формати, які їм, ну, найкраще відгукнуться, щоб говорити на екологічні теми, на тему захисту навколишнього середовища. Ми дивилися документальні стрічки з колекції Міжнародного кінофестивалю про права людини «Докудейсь». Проводили дискусію про екологічний активізм, взагалі активізм, наскільки він необхідний, важливий, як ми можемо вплинути на захист навколишнього середовища. Ви вже говорили про дебати, да, така форма
сучасна, дуже цікава, молодь це захоплює. Далі ми спробували такий формат, як провели тренінг з блогерства по створенню відео. Молодь дуже захоплюється створенням відео, в них класно виходить. І це не лише там Інстаграм, Фейсбук, а це TikTok. І ми допомагали це зробити креативно і направити саме в такі теми, як reduce, reuse, recycle, zero waste, щоб розуміння нових екологічних підходів для молоді були простіше. Ще ми проводили майстер-класи з сортування сміття. Безумовно, можна менше купувати, а отже менше створювати сміття, але все одно воно є, одна людина – це кілограм сміття за добу. Можете собі уявити, скільки це для родини взагалі за день, за рік. І 30% можна переробляти. Отже, ми говорили про сортування, про можливості, як здавати. В Україні таких можливостей, на жаль, не дуже багато, але 5% все ж таки переробляється. І в планах до 2030 року до 50% переробленого сміття. Тобто, якщо ми сьогодні вже навчимося це робити, усвідомимо, що це важливо, в подальшому нам буде це легше. Звичайно, так. Але ж інші країни вже взяли такий принцип, і він багато років у них працює. І вже в звичці так одразу сортується сміття, і не лише сміття сортується, взагалі ставлення інше і до річок, і до атмосфери, до всього. Бо були заборони колись, в якийсь час, так? Так. І люди вже змушені були, хочеш не хочеш, ти використовуєш уже те, що в тебе є. Тобто ти слідкуєш за законопроектами, угу. І ти просто слухаєшся, і відповідальність ось таким чином формується. Так? В Україні цього не було поки що. Зараз лише перші кроки. От Ростик, як взагалі здається молоді, мені просто хочеться дізнатися, як здається, чи швидко ми впораємося, чи зможемо ми за такий досить невеличкий проміжок часу владнати хоча б щось. Владнати можна все. Давайте подивимось просто на приклади європейських країн. Є Німеччина, Польща, у яких є електростанція, що працює на переробну, у нас застосовує сміття, воно його переробляє і ще й виробляє електроенергію. Тобто з цього мають користь абсолютно всі. І держава, і громадяни, і той, хто інвестор. Тобто він інвестує в Україну, будує цю електростанцію, і абсолютно всі у виграші. Тому, треба залучати інвестиції просто і на мій погляд. Це якщо так говорити нам на широкий загал. Та якщо ми зараз будемо говорити про окремо кожного, так ну от скільки як тобі? Чи вдається тобі сортувати одразу в себе вдома, наприклад, сміття? Чи вдається менше використовувати забруднювачів у повсякденному житті? Просто от в родині, так, наприклад, серед друзів. Як взагалі у вас вже перейшли ви на іншу свідомість, чи тільки на шляху? Я навіть якщо б я хотів сортувати і мав змогу саме сортувати вдома сміття, то просто не було б куди його викидати, бо у нас звичайні сміттєві баки. Я був у Львові, там, до речі, більшість сміттєвих баків, вони поділені на три, і тобто там реально це працює. Реально більшість. У нас це одиниця. Десь на набережній, десь на Троїцькій вулиці є такі контейнери, але зазвичай це звичайнісінькі, абсолютно просто контейнери. Ну, стандартний, вони так, ще загальний, на жаль, найкращому становищі стані. Тому Тоді справді зараз будемо сподіватися, так, що нам залишається. Сподіватися і, можливо, поки що готуватися морально, так, до тих змін, які, я впевнена, вони обов'язково будуть, бо інакше, якщо їх не буде, то все тоді, то ми загинули. Лише так. В Україні є зміни, і от Ростик згадав місто Львів. Місто Львів і місто Люботин – вони два міста, які вже мають європейський статус міста Zero Waste. Тобто будь-яке місто за рішенням голови міста і депутатів можуть стати на цей шлях. Стати містом з нуль відходів. Або принаймні йти, крокувати до того, щоб стати чистим містом. І це не утопія, це політична воля і освіта для громадян, для містян. Це можливо.
Звичайно, так і будемо не лише думати, а вже і діяти. Я вам дуже дякую за ваші проекти, за те, що вже дали такий початок і звернули увагу усього суспільства, ну, хоча б нашого міста, і на еко-свідомість, на еко-торбинки, на еко-пляшки, взагалі на усе, що нас оточує. Тому будемо намагатися і працювати далі в такому напрямку. Дуже раді за вас. Ну і, звичайно, будемо теж намагатися слідувати ось таким правилам еко-свідомості. А ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.